Старт. Сталося те, що ніхто ніколи не очікував. Нобелівську премію по фізиці дали двом вченим за їх роботу, яка призвела до того, що зараз ми маємо AI. Джон Хопфілд і Джефрі Хінтон отримали Нобелівську премію от-от-от зовсім нещодавно за те, що вони робили в 1980-х роках. І саме з цього вийшло те, що ми зараз маємо штучний інтелект. Так, вони вивчали, яким чином щось там оприділяти в газу, не дивлячись на одну молекулу, а на декілька молекул. І от воно все розкрутилось і призвело до того, що ми тепер маємо штучний інтелект, який може розпізнавати, що там на картинках відбувається і так далі. Що цікаво, Хінтона вообще вважають grandfather of AI, якби дідусь штучного інтелекту, і він дуже довго працював в компанії Google. І він пішов з компанії Google в 2023 році для того, щоб вільно виражатися про те, яку небезпеку може принести нам використання штучного інтелекту і вообще те, що ми рухаємось в AGI. Але от в 1980-х роках, це скільки, 40 років назад, робити дослідження, отримати за це Нобелівську премію, і тепер ми маємо ChatGPT. Ага, ніхто не очікував, а от так воно сталося. Ну і, звичайно, це іронічно, що Нобелівську премію дали за те, що чувак розкрив те, про що він тепер жалкує, і всім розказує, яка небезпека для людства нас очікує, тому що ми відкрили джина штучного інтелекту. Що прикольно, в минулому році ті ж самі вчені і, мені здається, Ян Лі Кум отримали премію Тюрінга. Це премія, яка видається математикам, ну, тому що Нобель вважав, що математика – це взагалі не існуюча наука і так далі. Ті, хто думають, що Нобелівську премію математикам не дають, тому що жінка Нобеля зрадила йому з Кантом, я взагалі не впевнений, чи Нобель був одружений чи що, але просто Нобель вважав, що математика – це не існуюча наука. А от бачите, фізикам зато Нобелівку можна видавати. Котани, відкладайте осінню хандру. Сьогодні знову говоримо з вами про платформу «Розмова». Ту саме, де засновники самі не змогли знайти психотерапевта, тому створили крутий IT-продукт, який допоможе вам швидко та вдало підібрати фахівця за вашим запитом. Коли поруч є людина, яка вас підтримує та подивиться на ситуацію зі сторони, впоратися зі складнощами легше. Не чекайте кризи. Краще вже сьогодні почніть боротися з викликами свого життя. Фахівці з платформи «Розмова» можуть вам в цьому допомогти. Вони зроблять вашу терапію якісною, комфортною та доступною. До речі, відбір фахівців на платформу дуже прискіпливий. Його проходять лише 4% терапевтів. А ще ви, котане, зможете знайти на платформі психотерапевта за комфортною ціною від 500 гривень за сесію. І щоб зробити перший крок до психотерапії ще легше, ловіть промокодом КОТУСІКІ на 20% знижки на першу сесію. Деталі шукайте у описі під відео. Не відкладайте зміни на потім. Вони часто починаються з звичайної розмови. Тут вийшов деякий такий ресерч, який трошечки навіть лякає. Вже так виявилось, що люди з TikTok більше довіряють інформації, яку їм дають інфлюєнсери, а не якісь журналісти. Порівнювали те, як люди реагують на інформацію з TikTok від якихось ребят а-ля мене, які розказують вам новини, і від TikTok у всяких там видань а-ля New York Post і так далі. І виявилось, що люди вибирають вірити інформації більше від людей, які от як я такі. Ха-ха-ха-ха-ха, лайк постав і буде добре. І це трошечки лякає, хоч я вроді в тій когорті, кому більше довіряють, але в тому, що люди вибирають вірити різного роду тіктокерам, замість того, щоб подивитися, перевірити інформацію і отримати інформацію з більш якихось правильних джерел, це виглядає якби, ну, не зовсім правильно, і ви маєте погодити зі мною. І ми вже бачили декілька разів, як якісь тренди з тіктока, які розповсюджуються серед молоді і призводять до того, що вони там калічать, один одного вмирають і так далі. Що тільки вартувало ті людішки, які колись їли Тайд. Ну, але що, як бачимо, джерела інформації дуже сильно змінюються, люди набагато більше вірять не журналістам, а блогерам. І ми живемо в тому світі, коли блогерам, напевно, в якийсь момент треба сісти і подумати, чи інформацію, яку вони дають, вона, ну, не приносить більше шкоди, ніж якби вони її не давали. І ми це вже бачили багато разів. Ладно, я там розказую про якісь технологічні новинки, але ж є блогери, які розказують, як народжувати, як виховувати дітей, як ще якусь діч робити. Коротше, самі розумієте. Отак от подивляться всякі тіктоки, а потім ти сидиш і думаєш, господи, школа, куди ж ти дивишся?
Касперського все далі і далі ганяють саними тряпками. Ну, по-перше, антивірус Касперського забрали з Google Play. Уявіть собі, антивірус Касперського був на Google Play навіть після того, як на Касперський накинули бан. Касперський такий: «А, бляха, ми вообще хотіли вам видавати наш антивірус, який, напевно, буде за вами слідкувати, але Сполучені Штати Америки проти». І от його видалили з Google Play. При цьому Касперського зараз гонять саними тряпками не тільки зі Сполучених Штатів Америки, а й з Великобританії, де вони закривають офіс і звільняють всіх своїх співробітників. Ну а що, я якось мінусів не бачу. Тут цей така штука. Ви ж знаєте цих людей, які ставлять собі Wi-Fi камери вдома і слідкують, щоб до них ніхто не добрався. Але і грабіжники не сплять. Як виявилось, в Сполучених Штатах Америки стало більше випадків, коли грабіжники використовують так звані Wi-Fi jammers. Wi-Fi jammers — це такі девайси, які пригнічують Wi-Fi сигнал. А якщо у вас є Wi-Fi камера і без Wi-Fi сигналу, куди вона буде посилати якусь інформацію? Нікуди. І тому люди не будуть бачити, навіть якщо до них хтось заліз. Насправді це трошки навіть страшніше, тому що є велика кількість Wi-Fi камер, які там, знаєте, настроєні на те, що якщо щось буде відбуватися, давай в сигналізацію би і всякі ті штуки, але Wi-Fi джамери це забороняють, і от такі Wi-Fi камери не можуть навіть поліцію подзвонити, якщо у вас вдома заберуться якісь люди і навіть будуть там вечірку устраювати або красти якісь речі. Що цікаво, Wi-Fi джамерс, вони нелегальні в Сполучених Штатах Америки, але вони настільки прості, і в інтернеті є так багато інформації, яким чином скласти свій Wi-Fi jammer, що це коштує близько $30. Да, любого грабіжника, в якого є лишні $30, він може піти на якийсь там радіоринок або радіошак, чи ще якийсь магазин, і зробити свій Wi-Fi jammer. І після цього, хе-хе-гей, можна вриватися в будинки інших людей, джамити цей нещасний Wi-Fi, і камери ніколи вас не побачать, і ніколи не повідомлять своїх власників про те, що в них вдома завівся якийсь такий, ну, не та людина, яку б вони там очікували. Тому очікуємо нові Wi-Fi камери, які будуть боротися з Wi-Fi джамерами, або навіть нові Wi-Fi роутери, які будуть проти Wi-Fi джамерів. Коротше, бачите, як в нас технології наростають не тільки тому, що ми хочемо більше швидкості, а тому, що не хочемо, щоб нас крали речі. Знаєш, мій найкращий, найкрасивіший, найрозумніший, просто самий прекрасний глядач. Я сьогодні реально хотів відпочити, але так, ну не можна ж цей марафон збивати. А все це тому, що ви ставите лайки і пишете коментарі, і відео набирають перегляди. І я вам за це дуже-дуже вдячний. Тому зараз просто нагадаю, будь ласочки, поставте нам комент, поставте нам лайк. Це дуже-дуже допоможе і надасть мотивації робити ці відео кожного тижня для вас. Ви ж пам'ятаєте, є така мережа Threads. Ну, це типа відповідь Мети Ілону Маску з його Твіттером або X. І я от декілька разів пробував використовувати Threads, і він мені якийсь однаковий? Я не знаю. Ви можете туди зайти і побачити, що там одні й ті ж самі пости від різних людей. І там пости по типу «Люди, які розходились, як довго ви чекали, щоб завести нові стосунки», або «Які у вас ред флаги при зустрічі з жінкою», або «Розкажіть про своє крінжове побачення» і так далі. Все вообще крутиться навколо якихось побачень, навколо якихось стосунків і так далі. Але що мене дивує, так це те, що пости одні й ті самі. Ти заходиш і такий: «Вроді я це бачив. Вроді я це бачив». А це дійсно ти вже бачив. І оце якась, я не знаю, чи можна це назвати еволюція створення контенту. Бо тому, що коли з'явився YouTube, ми почали один в одного красти формат. От, до прикладу, новини — це дуже стандартний формат, який багато людей веде, і цей формат можна вкрасти. Ну і зараз ви можете подивитися, що велика кількість там українських коміків, стендаперів і так далі дивляться, які формати там є на російщині, і створюють точно такі формати в себе. І це всякі ток-шоу, інтерв'ю і бла-бла-бла та паля. Але потім прийшов TikTok, який зробив так, що одні люди знімають відео, а потім сотні людей знімають точно ті ж самі відео. Вообще, не викидаючи слів, повністю той самий сенс і так далі, і всі отримують мільйони переглядів, і здавалось би, нікому від цього погано не є. Але Threads пішли навіть далі. Вони реально просто копіпаста. Ти береш, хтось зробив такий пост, ти робиш той самий пост, і люди на туди йдуть, багато прев'ю, багато коментарів і так далі. І почали, коротше, на це дивитися. І
Meta признали, що в них дійсно є така проблема. Проблема, яка називається engagement farming. Engagement farming – це такий метод, про який ми розказували, до прикладу, в нашому відео про те, що інтернет мертвий завдяки штучному інтелекту. Оці всі мільйони однояйцевих близнеців, які пішли нас захищати і ніхто їх не привітав, або бабуся, якій 90957 років, і вона спекла собі торт, але всі вмерли і ніхто її не може привітати з днем народження. Та це engagement farming. Люди такі: «Боже, бабці, не поставити лайк, як то так?» І та ж сама херня відбувається в тред. Тому що люди дивляться: «Ага, дай подивлюся», ну, людей дуже цікавлять стосунки, який там новий пост про те, які там ред флеги на першому побаченні. І люди ставлять лайки, коментують, тому що кожен хоче поділитися. І від цього алгоритми Мета починають проштовхувати ці треди. Але фішка в тому, що вони проштовхують їх, не дивлячись навіть на дату. Ви можете зайти, побачити, що і далі віруситься якийсь пост, якому вже 7 днів. І здавалось би, все про це обговорили, тому що вже створилися десятки або сотні тисяч точно таких самих постів, з точно таким самим текстом, навіть, ну, от просто скопіпасти. І вони всюди от це от вірусяться. Просто ви реально зайдіть і посидіть середі 3 дня, і ви побачите, що нічого нового там не відбулося. Всі і далі сперечаються про те, які ред флаги, або скільки треба очікувати перед першим сексом. І, ну, коротше, все це от все однакове, однакове і однакове. Мета це признає і каже, що буде фіксити. Хоча я хизи, мені здається, Threads це якийсь такий не дуже токсичний твіттер для не дуже розумних людей. В минулому випуску, пам'ятаєте, я вам розказував, що Росія вимагає від Діскорду видалити більше 1000 матеріалів, які вони віднесли до ЛГБТ-пропаганди, яка в них якби і незаконна. Діскорд їм не відповів, Діскорд не заплатив штраф. Знаєте, що зробили в тій клятій Російській Федерації? В Росії за нарушення требування законодавства заблокирован месенджер Діскорд. І я знов ж таки не бачу нічого поганого. От Росія максимально відкреслює себе від іншого світу і навіть якісь люди, які чи то не підтримують політику, чи підтримують, не можуть зараз використовувати Discord. Пам'ятаєте, як той тіп розказував, що ми використовуємо стрімінг з Діскорду для того, щоб атакувати позиції, а не використовуєте вже більше. Ха-ха-ха-ха. Ну, але насправді не все так просто, тому що невідомо, яким чином Discord працює чи не працює на окупованих територіях, тому ці засранці все ж таки, напевно, його і зможуть далі використовувати, ну, бо, ну, це дуже важко заблокувати саме от на ці території, тому що вони, скоріш за все, будуть там, якщо дивитися географічні координати чи айпішники, скоріш за все, це будуть айпішники, які відносяться до України. Але в більшості росіян тепер немає і Діскорду. Мені здається, Slack від них дуже давно пішов, тому якби залишається їм тільки Telegram і ВКонтакті, по суті. Ми зібрали, пам'ятаєте, ми з вами збирали 200 тисяч гривень для того, щоб купити машину для сил безпілотних систем. Вже відправили гроші міняються на фунти. За ці фунти ми в Британії купуємо машину, і скоро ця машина буде допомагати нашим хлопцям знищувати наших окупантів. Але в цілому, як завжди, я хочу вам нагадати, хоч ми і розказуємо вам про всі-всі новини, які відбуваються в мирних частинках нашої планети, яких все менше, і іноді їх слухаєш і думаєш, бляха, чому це відбувається не в нас. Але все ж таки не можна забувати, що і далі відбувається великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому, будь ласочки, вірте в ЗСУ, допомагайте волонтерам, піднімайте економіку нашої країни. І якщо у вас є лишня гривня, от баночку ми не розбиваємо, ми завжди збираємо туди гроші, тому що це нам допомагає закривати деякі потреби, які от виникають в бригаді, з якими ми співпрацюємо. Ваша кожна гривня неймовірно важлива. Допоможи нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. Ну і якщо ми вже говоримо про хакерів і про погані країни, то Китай. Та, тут вийшла не найгарніша новина. Коротше, Китай в якийсь момент, хакери, які спонсоруються китайською державою, вони пробили мережу великих, великих компаній, таких як AT&T, Verizon і так далі. І коротше, що вони зробили? Вони переконфігурували деякі роутери. І ці роутери відповідали за wiretaping. Що таке wiretaping? Близько 30 років назад в Сполучених Штатах прийняли закон, що коли хтось там використовує інтернет чи говорить по телефону, в деякій
деяких випадках, або може у всіх випадках, ця інформація присилається в американські спецслужби, які можуть там мати доступ, подивитись, про що ви говорили, кому ви що писали і так далі. Цей закон був прийнятий 30 або і більше років назад, і він досі працює. І от в цих компаніях є оці великі сервера, великі роутери, які відправляють інформацію в державні органи для того, щоб вони мали доступ до максимальної бази користувачів, які є в цих операторів. Але китайці переконфігурили, і це відправлялось тепер не тільки в спецслужби Сполучених Штатів Америки, а й в Китай. Самі розумієте. Причому, як кажуть, що збирали вони це не один день, не два дня, і це досить довго знаходили, а декілька місяців. І тут постає питання, що в нас є оцей от механізм вайртейпінгу, який відсилає велику кількість інформації, яка, така сенситив інформація, та це чутлива інформація, да, державним службам для того, щоб вони її аналізували. Але, значить, ці роутери також треба захищати, тому що от зараз інформація попала в Китай. І це якраз призводить мене до думки. Пам'ятаєте, я декілька разів розказував, що в Європейському Союзі хочуть заставити месенджери зробити так називаємий бекдор для спецслужб, щоб вони мали можливість отримати доступ до приватної переписки. Та спецслужби дуже сильно хочуть дивитися, що ви там пишете своїм рідним, своїм коханим людям, для того, щоб завжди це все прикривається тим, що вони захищають дітей. І декілька разів вже був поданий закон, дуже багато було виступів від CEO там Сигналу, інших месенджерів, що ребята, так не можна, тому що ми тоді вообще закриваємо право на безпечну і приватну переписку. І взагалі це призводить до того, що в нас з'являються величезні діри, в які, якщо хакери якісь зайдуть, можуть вкрадати вашу переписку. Але зараз цей законопроект знов хоче проштовхнути Угорщина, і вона залучила підтримку Італії, і є велика вирогідність того, що закон можуть і прийняти. І до такої от приватної переписки, як такої, навіть і не буде. Але мені дуже хочеться, щоб цей кейс з вайртейпінгом люди взяли також до уваги, тому що любий бекдор може використовуватись не тільки зі спецслужбами, а якщо його і не захистять, то може використовуватись хакерами, китайськими хакерами, російськими хакерами, вообще поганими людьми. Тому кожен бекдор – це бекдор для всіх. І це, на жаль, дуже сумно. Ви знаєте, в Каліфорнії і Канаді є такі стартапчі, які називаються Spot Hero. Spot Hero – це рішення для людей, які шукають парковку. Там вже більше 10 мільйонів користувачів, і люди, коли кудись їдуть на якийсь концерт, чи ще кудись, чи в якесь там населене місто, в Америці і в Канаді це величезні проблеми. Іноді нема куди машини поставити, навіть не дивлячись на те, що парковка може коштувати набагато більше, ніж заробляє джуніор-інженер за одну годину. І от рішення є, це Spot Hero. І Spot Hero дає можливість вам за букати, так сказати, парковочне місце, приїхати і мати виділене парковочне місце для себе. За це Spot Hero забирає близько 35% з всієї ціни. В них якась стандартна ціна, 30-35%. Apple, Spot Hero, Google, всі однаково. І знаєте що? З ними зараз запартнерилась компанія Google. Я таки не дуже зрозумів, чи вони хочуть запартнеритись для того, щоб своє автоматичне таксі, роботаксі, якось воно паркувало, чи дати можливість людям прямо з Google Maps забукати собі парковочне місце. Мені здається, це дуже круто, бо це було б дуже зручно, хоча, напевно, це буде дуже дорого. Але коли люди кудись їдуть, їм треба десь залишити машину, особливо, якщо парковка має бути охороняєма, бо, в Каліфорнії залишиш машину, прийдеш, а там вікон немає. Це досить зручно. І от зараз Google буде робити таку інтеграцію з Spot Hero, свої Google Maps, для того, щоб, могли мати парковочні місця. І мені здається, це дуже класно, що от є такий стартап, який вирішує, таку дуже насущну проблему, яка є великої кількості людей. І, звичайно, Google їх не купує, а партнериться. Хоча, я думаю, вони їх куплять в результаті. Але там подивимось. Скоро можна буде парковочні місця в США і в Канаді букати прямо з Google Maps. Класно же, класно. Дорого, але класно. Компанія Apple, по словам інсайдерів, може в 2025-2026 році представити свій новий девайс – кільце. Кільце. Зараз всі, хто можуть, провайдять кільце. Але це виглядає як досить правильний рух з сторони компанії Apple, тому що, як ми вже з вами багато разів говорили, Apple дуже сильно хоче увійти на ринок хелскеру. Як ми вже говорили, AirPods будуть використовуватись як слуховий апарат, вони там беруть велику кількість даних, ехограму збирають, Apple Watch і так далі. І от кільце виглядає як досить класний такий атрибут, який можна використовувати для того, щоб зчитувати свої якісь дані і потім їх інтегрувати
в яку-небудь, я не знаю, страхову чи ще щось. І Apple, скоріш за все, це представить. Насправді, ринок цих кілець, він дуже-дуже великий. Це і Oura Ring, і Samsung, мені здається, в цьому році випустили своє кільце. І їх було вже дуже багато, це просто от, кільце, яке з такими ж датчиками, як той самий Apple Watch, і воно щитує якусь інформацію. Мені здається, компанія Apple, вона коли заходить на такий ринок, а це вже готовий ринок, вони представляють якесь рішення, яке може бути або симпатичніше, або працювати краще, ніж їх конкуренти. І мені насправді це дуже цікаво побачити. Але в цілому ми вже можемо побачити, як компанія Apple будує цілу величезну екосистему, яка може бути використана страховими агенціями для того, щоб інтегрувати це все в общу, таку в суспільну систему здравоохраніння цілих великих країн. І як бачимо, в США в них вийшло з AirPods. Я не знаю, чи вони отримали FDA approval чи ні, але навіть зараз, якщо Apple випустить таке кільце, вони, я впевнений, що знову ж таки підуть з FDA approval для того, щоб можна було використовувати це кільце, для того, щоб страхові тобі це прописували, можна було впіхати, можна було піти до доктора. Ну, коротше, для того, щоб ці компанії, я маю на увазі страхові компанії, могли за допомогою гаджетів від компанії Apple, які і так всі купують, контролювати ваше життя і, наприклад, не давати якісь, не оплачувати якісь страхові випадки, якщо кільце скаже, ребята, а він там дуже багато бігав, або він там дуже багато плавав, а ти там вимагаєш, щоб тобі дали якийсь там страховий випадок із-за того, що ти ногу зламав, а тобі казали, не бігай, курва мать. Ну, коротше, Apple випустить, напевно, кільце. Класно, цікаво. Я вже більше розумію, як Apple хоче контролювати наше життя, звичайно, але поживемо, побачимо. Тепер ще будемо не тільки дивитися нові годинники, так і ще й нові кільця. Ну і трошки вам крінжи. В Каліфорнії, в невеличкому місті Ірвін, є поліцейський участок. Ну і от, в цьому поліцейському відділі є інший підвідділ, який називається DARE. DARE розшифровується як Drug Abuse Resistance Education. Це, коротше, такий поліцейський відділ, який буде кататися і шкалоті розказувати, що наркотики – це погано. І взагалі це дуже погано, і не треба їх споживати. І в результаті воно призведе ваше життя в нікуди, і ви, коротше, будете нещасні. Так ось. Вони випустили дуже крінжовий ролик. Відверто, дуже крінжовий ролик. Вони показали свій новий Cybertruck. Так, Tesla Cybertruck. Всюди з мігалками, який розукрашений в кольори там поліцейського департменту. Всюди там написано все. І вони випустили відео, на якому воно їде під музику з Термінатора. Ви ж пам'ятаєте, про що був Термінатор, правда? Роботи восстали, людей вбивали, там от такі от машини були. І вони більше виглядають, як ми зараз приїдемо і розстріляємо всіх нафіг, тому що в цій машині сидять величезні залізні скелети. Але от вони випустили, і вони вважають це круто. І взагалі мені, знаєте, здається, що в поліцейських департаментах і так далі, їм треба якогось СММщика нормального найняти, щоб вони якось не те, що лякали, а якось піднімали довіру і так далі. Але з цього ми знали, що є велика компанія, яка називається Unplugged Performance. І Unplugged Performance, в них місія в тому, щоб зробити так, щоб поліцейські департменти використовували більше технологій Tesla, тому що вони вважають, що технології Tesla – це круто. І, коротше, от воно їм всім допомагало. Нічого розумнішого вони не змогли, ніж додуматися взяти Tesla Cybertruck, який схожий на машину, яка прийшла для того, щоб вбити тих нещасних шкіряних мішків, розукрасти їх в поліцейські кольори і показати відео під музику з Термінатора. Я не знаю, подивіться самі ці відео. Музика класна, але воно таке крінжове, прям кошмар. Я щось не уявляю дітей, які на це подивляться, і все, наркотиків ні. Мені здається, воно більше схоже, в якому світі ми живемо. Не можна на це дивитися тверезим поглядом. На цьому все моє найкраще. Світі Катини, дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі, лайк, підписка, дзвіночок, поставте свій коментар, я не знаю, підпишіться на наш Patreon, нам це дуже допоможе. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.